У день виборів на дільницях працюватиме близько 60 тисяч правоохоронців, щоб запобігти порушенням та забезпечити порядок. Про це повідомив очільник відомства Сергій Князів. За його словами, уже з 22 березня майже 200 окружних і 30 тисяч виборчих комісій силовики візьмуть під цілодобову охорону. Бюлетені до дільниць також передаватимуть під наглядом поліцейських. В регіонах налагоджено збір інформації про події, пов'язані з виборчим процесом. Забезпечується щоденний аналіз ситуації, а також напрацювання заходів реагування у разі ускладнення обстановки. Пройдуть тренінги у всіх регіонах держави. У них візьмуть участь майже 1500 поліцейських блоку превентивної діяльності та слідчих. Як приклад, у Львівській області вже на цій неділі розпочались такі заходи.